У попередньому відео ми говорили про те, як ми розуміємо здоров'я, які є його рівні та які фактори на нього впливають. Цього разу ми поговоримо про те, як виміряти стан здоров'я на рівні популяції, які показники для цього є і як розуміти їхні значення. Як ви знаєте, за визначенням ВООЗ, здоров'я – це стан повного фізичного, психічного та соціального добробуту, а не тільки відсутність хвороб. Проте на індивідуальному рівні ми, як правило, вимірюємо саме наявність захворювань і вважаємо здоровими тих людей, у кого їх немає. Тож, як виміряти всі інші аспекти здоров'я та як врахувати це на популяційному рівні? Будемо розбиратися в цій лекції. Отже, всі показники для вимірювання стану здоров'я на рівні популяції діляться на три великі групи. Це показники смертності, показники захворюваності або морбідності та показники неповносправності, англійською disability. Найперший і найпростіший показник, який використовується для вимірювання стану здоров'я на популяційному рівні – це смертність. Смертність – це частка людей, яка померла протягом певного періоду. Якщо кількість людей, які померли протягом певного періоду, поділити на кількість тих, які були живі на початок цього періоду, ми отримаємо сирий рівень смертності. Сирим він називається тому, що не відображає різниці у рівнях смертності в окремих статевих, вікових, соціально-економічних, етнічних та інших групах всередині цієї популяції. Саме тому цей показник не підходить для порівняння рівнів смертності у різних популяціях або однієї популяції в часі, якщо її демографічна піраміда змінюється. Тож рахують окремо рівні смертності у статевих або вікових групах. Це дає більш точну інформацію про те, що відбувається у популяції і де необхідні втручання. Для того, щоб усунути різницю у віковій структурі різних популяцій, рахують стандартизований рівень смертності. Це рівень смертності, який би спостерігався у певній популяції, якби вона мала стандартизовану вікову структуру. Про те, якою самою є стандартизована вікова структура, домовляються наперед. Цю процедуру можна назвати приведенням сирих рівень смертності до спільного знаменника. Давайте розглянемо як приклад рівні смертності в Україні та Узбекистані. У 2014 році сирий рівень смертності в Узбекистані був майже втричі менший за сирий рівень смертності в Україні – 4,9 проти 13,9 смертей на 100 тисяч населення. Проте стандартизовані рівні смертності в Україні та Узбекистані були майже однакові – 10,1 і 9,55 смертей на 100 тисяч населення відповідно. Як це можливо? Це можна пояснити тим, що в Узбекистані переважає дитяче і молоде населення, і мало людей старшого віку, а в Україні навпаки. Проте рівні смертності у кожній з цих вікових груп однакові. Двома найбільш використовуваними показниками захворюваності або морбідності є поширеність, яка англійською називається превалентність, і, власне, захворюваність, англійською інцидентність. Поширеність показує, яка кількість людей має певний стан або хворобу серед усіх людей, що присутні в популяції на певний момент часу. Захворюваність показує, скільки людей захворіли протягом певного періоду часу від тих, які були здорові на початку періоду. Тобто поширеність і захворюваність можна назвати протилежними показниками. Так, у поширеності ми враховуємо наявні випадки захворювання, а у захворюваності – тільки нові випадки. У показнику поширеності ми співвідносимо наявні випадки з чисельністю усієї популяції, а у показнику захворюваності – тільки популяцію, що має ризик. А саме тих людей, які були здорові і могли потенційно захворіти на початок періоду спостереження. Наприклад, сюди не входять ті, хто вже хворіли на той стан, який ми вивчаємо на початок періоду спостереження, ті, хто мають імунітет, ті, хто не мають відповідного органу і тому не можуть захворіти, тощо. Показник поширеності демонструє ситуацію з певним захворюванням, як правило, на момент часу. У показнику захворюваності ми завжди розглядаємо зміну ситуації протягом певного періоду часу. Спробуємо порахувати поширеність і захворюваність на злоякісні новоутворення в Україні. Для цього використаємо дані з бюлетеня Національного канцер-реєстру України. За цими даними, станом на кінець 2019 року з діагнозом злоякісні новоутворення стояла на обліку 1 014 352 особи. Зазначимо, що діагноз рак є хронічним, і людину, яка один раз його отримала, з обліку не знімають до кінця життя. Водночас, протягом 2020 року на облік стало 113 368 осіб. Які дані нам ще потрібні для того, щоб обрахувати показник поширеності та захворюваності злоякісних новоутворень? Для того, щоб обчислити поширеність, потрібно усіх хворих поділити на все населення. Чисельність населення України станом на кінець 2019 року ми можемо взяти з даних Державної служби статистики. Так ми отримаємо поширеність злоякісних новоутворень в Україні на кінець 2019 року 2,4% або 2400 осіб на 100 тисяч населення. Для того, щоб обчислити захворюваність, потрібно кількість нових випадків поділити на кількість людей на початку 2020 року, які могли захворіти на рак. Хто це такі? Враховуючи, що рак – хронічний діагноз, ті, хто його вже має, не може бути вдруге віднесені до нових випадків. Випадками раку різних органів однієї людини ми тут знехтуємо для спрощення обчислень. Тому у чисельнику ми маємо від всього населення на початок року відняти тих, хто уже стояв на обліку з діагнозом рак. У такий спосіб ми отримаємо 0,28% або 280 випадків на 100 тисяч населення протягом 2020 року.
Коли ми інтерпретуємо динаміку показників захворюваності, поширеності і смертності в часі, важливо пам'ятати, що вони між собою взаємопов'язані. Якщо провести аналогію з ванною та водою, то поширеність захворювання буде рівнем води у ванні, захворюваність краплями, які потрапляють з крана, смертність витіканням води у стік, а одужання – випаровуванням води з ванни. Налаштування цих чотирьох параметрів одночасно впливатимуть на те, що ми спостерігатимемо у даних нагляду. Тому важливо аналізувати ці показники разом, а не окремо. Неінфекційні захворювання часто є хронічними. Це означає, що вода не може випаруватися з ванни. Якщо ми покращуємо тривалість і якість людей з хронічними захворюваннями, ми збільшуємо об'єм води у ванні, тобто поширеність. Тому що тепер ці люди живуть довше і помирають менше. Те саме буде відбуватися, якщо ми впровадимо ефективну програму скринінгу і будемо виявляти нові випадки раніше, на ранніх стадіях захворювання. Краплі з крана почнуть капати швидше, чим збільшить поширеність захворювання, яку ми спостерігаємо. Але обидва ці збільшення поширеності будуть позитивними прикладами роботи з контролю неінфекційних захворювань. Смертність, поширеність і захворюваність є так званими натуральними показниками для вимірювання здоров'я. Тобто вони відображають частоту різноманітних діагнозів у популяції. Такі профілі популяцій важко порівнювати в часі та між собою, а також вони не відображають справжній вплив на якість життя людини захворювань. Для того, щоб оцінити цей вплив, була розроблена концепція неповносправності. Англійською вона називається disability, тобто неможливість. Українською перекладається також як інвалідність або непрацездатність. Проте неповносправність не є інвалідністю або непрацездатністю у тому сенсі, який ми звикли надавати цим термінам. Вона охоплює ті визначення, які є в українському законодавстві, проте є значно ширшою. Тому ми будемо використовувати у нашій лекції термін неповносправність. Отже, неповносправність – це тимчасове або тривале зниження можливості особи функціонувати. Неповносправність складається з трьох частин – порушення, власне інвалідності та перешкоди. Ці частини відображають не тільки дефект, який має людина, а також те, як цей дефект впливає на її можливість жити у суспільстві повноцінним життям. Наприклад, паралізовані після поліоміеліту ноги є порушенням, яке призводить до такого стану інвалідності, як неможливість ходити, що своєю чергою може викликати перешкоду у вигляді безробіття. Травма мозку викликає порушення у вигляді легкої розумової відсталості, яка спричиняє більші або менші складнощі у навчанні, як інвалідність, і може призводити, а може і не призводити до такої перешкоди, як соціальна ізоляція. В Україні прийнятий і функціонує міжнародний класифікатор функціональних станів обмеження життєдіяльності та здоров'я, який займається цими питаннями. Рік життя, скоригований на неповносправність – це втрата еквівалента одного року повноцінного життя. Такі втрати мають два джерела – втрата років життя через передчасну смертність і втрата повноцінних років життя через захворювання різної тяжкості. Якщо відобразити очікувану тривалість життя людини однією лінією, то втрачені роки життя через передчасну смерть будуть пунктиром в кінці. Тобто тривалістю життя, яку людина могла мати, але не мала через ранню смерть. Втрачені роки життя через неповносправність будуть тими роками, які людина прожила, проте в неповноцінному стані через захворювання, яке мала. Якщо додати перше і друге, ми отримаємо роки життя, скориговані на неповносправність. На цьому слайді порівняно внесок різних захворювань у смертність та роки життя, скориговані на неповносправність у світі. Наприклад, випадки ішемічної хвороби серця та інсульту, на слайді обведені червоним, мають велику частку у структурі смертності, проте значно менше у структурі втрачених років життя через передчасну смертність та інвалідність. А такі стани, як біль у спині, тривога або депресія, на слайді обведено жовтим, навпаки, відбирають багато повноцінних років життя, проте майже не мають внеску у структуру смертності. Нарешті, останній показник, який ми розглядатимемо сьогодні, це якість життя. Якість життя є тим показником, який розробили для вимірювання здоров'я за визначенням ВООЗ. Тобто не тільки одного виміру – фізичного, психічного або соціального, а їх усіх одночасно, а також їхнього впливу на життя людини. Якість життя є суб'єктивною для кожної окремої людини, а також відрізняється між країнами для того самого стану. Наприклад, біль тої самої сили та локалізації в однієї людини може погіршувати якість життя більше, а в іншої – менше. Якість життя вимірюється на шкалі від 0 до 1 або від 0 до 100% і може бути негативною, тобто можливі стани гірші за смерть. Один кволі – рік життя, скоригований на якість – це один рік життя в ідеальному стані фізичного, психічного та соціального здоров'я. На цьому слайді наведено приклад одного з поширених інструментів для вимірювання якості життя – Євроквол. У ньому просять оцінити 5 аспектів свого життя – можливість рухатися, можливість доглядати за собою, можливість займатися звичайною повсякденною діяльністю, біль і тривогу або депресію на момент заповнення опитувальника за 5-бальною шкалою. Спробуйте це зробити зараз. Для того, щоб використовувати такі інструменти у дослідженнях або масових опитуваннях, потрібно мати наперед сформовані оцінки на вибірці людей цієї країни. На слайді наведено оцінки якості життя для двох профілів здоров'я – з незначним болем 1-1-1-2-1
стане значною тривогою – 1-1-1-1-2 для людей у Великобританії та Нідерландах. Як бачимо, у Великобританії меншою проблемою для людей є біль, а у Нідерландах – тривога. Кволі часто використовують для оцінювання ефективності медичних втручань. Розробляючи втручання у громадське здоров'я, ми можемо орієнтуватися або на подовження життя людей у тій самій якості – на слайді це показано рухом праворуч, помаранчевий прямокутник – або покращенням якості тої тривалості життя, яка є наразі – на слайді це рух вгору, зелений прямокутник. Наприклад, життя на апараті штучної вентиляції легень для людини без свідомості або лікування раку з багатьма побічними ефектами буде подовжувати тривалість життя тої якості, яка є. Візок для людини з інвалідністю або знеболювальні засоби для пацієнтів, хворих на онкологічні захворювання, будуть покращувати якість життя тої самої тривалості. Які інтервенції таких двох напрямків знаєте ви? Отже, у цій лекції ми розглянули основні показники, якими можна виміряти стан здоров'я населення. А саме – смертність, поширеність, захворюваність, неповносправність та якість життя. Деякі з них оцінюють стан здоров'я населення за набором встановлених діагнозів. Інші дозволяють подивитися на профіль здоров'я більш цілісно. У наступній лекції ви дізнаєтеся, як змінюються профілі захворюваності та смертності популяції в часі.